Вас вітає інформаційний центр телеканалу «Відкритий». З вами Анна Горбанчук. Наш брифінг на тему: у Дніпрі почалося голосування за проекти програми «Бюджет участі». І сьогодні в нас в гостях Юлія Павлюк, директорка департаменту інноваційного розвитку Дніпровської міської ради, та Лариса Свідовська, авторка проекту «Казкова галявина». Я вас вітаю. Ну що ж, Юлію, вам слово. Розкажіть про цьогорічні правила, про зміни правил бюджету участі, правила голосування. Так, ми зараз на шостому етапі бюджету участі. Цей проєкт розпочався у Дніпрі ще з 2017 року. Зараз, у 2021 році, шостий етап, і ми на етапі голосування за проєкти бюджету участі. Загалом в цьому році було проведено декілька змін в рамках бюджету участі, змінено дещо правила бюджету участі. А саме, по-перше, збільшено суми за проєктами бюджету участі. Тепер малі проєкти можуть бути вартістю до 500 тисяч гривень, а великі проєкти можуть бути вартістю до 1,5 мільйона. Також цього року ми обмежили кількість проєктів, які можуть подавати автори, аби сконцентрувати їх увагу на період голосування і під час реалізації проєктів. Бо було так часто, коли люди подають і до 30 проєктів, і жоден з них не доходив до перемоги, тому що автор не міг сконцентруватися на визначених проєктах і збирати голоси. Тож зараз ми маємо 6 проєктів на кожного автора обмеження, і відповідно кількість проєктів цього року була подана меншою, ніж тогоріч, але сума за поданими проєктами в цьому році складає 250 мільйонів, більше, ніж 250 мільйонів гривень. Більшість цих проєктів, а саме 86% проєктів, допущені до голосування серед поданих, вони пройшли експертизу виважено, і зараз вже триває голосування за проєкти бюджету участі, яке розпочалось ще з 18 жовтня і буде тривати 16 календарних днів до 2 листопада. Хотілося б сказати, що населення Дніпра досить активно підтримує проєкти бюджету участі, і цьогоріч автори і населення подолали власний рекорд минулого року. Вже за першу добу проголосувало майже 30 тисяч жителів Дніпра. І на сьогодні ми маємо вже більше 180 тисяч голосів за проєкти бюджету участі. Жителі не віддають всі свої голоси, а мають 6 голосів, аби обрати найкращі проєкти бюджету участі. Десь, зараз показує статистика, до 3 голосів люди віддають за проєкти бюджету участі, залишають, мабуть, ще 3 голоси, аби підтримати тих, хто найближче, можливо, до перемоги. Тож я закликала би всіх дніпрян заходити на сайт «Громадський проєкт Дніпро», обирати найкращі проєкти в різних категоріях і голосувати за ці проєкти. А категорії у нас цьогоріч 5 вже. Чому в нас збільшена кількість категорій? Минулого року у нас було лише 3 категорії проєктів, тому що ми хочемо забезпечити справедливе голосування в різних галузях проєктів. Бо, як показує досвід, найактивнішими і найпопулярнішими проєктами бюджету участі з першого етапу являються проєкти в освітній галузі і в галузі муніципальної сфери. Це проєкти, що стосуються благоустрою території міста. Тож, для того, щоб проєкти-гіганти конкурували між собою і дати дорогу проєктам, які є більш малими і більш не такими масовими, в нас зараз є 5 категорій проєктів. Це освітні проєкти в гуманітарній сфері, проєкти в муніципальній сфері, проєкти молодіжні інформаційні і медико-соціальні проєкти. Тож можете відкривати кожну категорію, дивитися проєкти і голосувати за будь-які, які ви хотіли би підтримати. І одразу хочу уточнити щодо голосування. Я можу віддати всі 6 голосів як за проєкт «Гігант», так і за дрібний проєкт, або ж з кожної категорії по одному голосу. Тут як? Ви можете вибрати будь-які проєкти в будь-якій категорії, але один голос за один проєкт. Тобто ви можете підтримати 6 проєктів.
Навіть якщо вони в одній категорії? Навіть якщо вони в одній категорії, в одній підкатегорії, там великі чи малі проєкти. Але це повинні бути 6 різних проєктів. До того, що в нас тепер населення від 14 років має можливість голосувати за проєкти бюджету участі, ми даємо дорогу молодим. Тож, від 14 років, використовуючи банкінг ID, бо в нас голосування лише в електронному вигляді, аби забезпечити прозорість і неупередженість голосування, це безпечно. За допомогою своєї картки, ID-картки, в молодих людей від 14 років майже в усіх є ця картка. Для більш старшого покоління це ваша банківська картка або цифровий електронний підпис. Ви можете використати під час реєстрації на платформі «Громадський проєкт». Це обов'язково, аби забезпечити верифікацію вас як жителя Дніпра, як жителя, який має право на голосування за проєкти бюджету участі. Тож заходьте на «Громадський проєкт», це безпечно, реєструйтеся та голосуйте за проєкти. Ви казали, що, на жаль, не всі проєкти пройшли перевірку, цю експертизу. Які вимоги були, так, і ті проекти, які не пройшли, що це були за правила та чому вони не пройшли, в чому ці недопрацювання авторів, щоб інші автори наступного разу не повторювали помилок? В нас в положенні про бюджет участі, де визначені основні правила гри, визначено чітко, які проєкти можуть приймати участь в рамках бюджету участі. І якщо проєкт не відповідає цим правилам, то такий проєкт відхиляється і не допускається до голосування. Обов'язково цей проєкт повинен бути в рамках чинного законодавства, обов'язково цей проєкт повинен бути в рамках повноважень міської ради. Тобто ми не можемо реалізовувати проєкти в приватній сфері або в сфері державного майна, наприклад. Ні в коїм разі не може проєкт бути в комерційній направленості. Тобто автори проєкту деякі прописують такі проєкти, які створюють або підприємство, або які передбачають, що якесь з підприємств повинно отримати доходи якісь від реалізації цього проєкту. Тобто такі проєкти відхиляються, проєкти повинні бути публічні, проєкти повинні бути для всіх, мати загальний доступ і повинні реалізовуватися в межах чинного законодавства. Якщо проєкти не відповідали таким межам, то такі проєкти пропонувалося змінити авторам. Якщо вже автор не міг або не хотів його змінювати, то такі проєкти відхилялися. Скажіть, будь ласка, які проєкти найчастіше перемагають, от, наприклад, за досвідом минулого року, це пов'язані з школою, освітою, які перемагають? Або це все ж таки залежить більше від автора і від агітації його проєкту та ідеї? Так, ви знаєте, оскільки в нас декілька галузей, то відповідна кількість проєктів в кожній галузі перемагає. Але вже які це проєкти будуть переможцями, це вже залежить від автора, від його досвіду, від його авторитету, наприклад, в своєму районі, від його таланту достукатися до людей і пояснити, що це необхідно, наприклад, в мікрорайоні або необхідно для нашого міста. І в нас дійсно є такі досвідчені автори, які вже декілька років перемагають з багатьма проєктами, в тому числі і Лариса, яка зараз сьогодні з нами. Вони вже діляться досвідом, вони вже навчають молодших, підказують їм. Хочу сказати, що у цих авторів вже є свої команди у багатьох. Досить часто автори поєднуються за признаком району і підтримують один одного. Тобто вони ж також мають голоси. Але там ще й конкуренція, якщо один район, правильно? Так, але в них є 6 голосів, і вони вже беруть ці проєкти, об'єднуються і агітують за підтримку найважливіших проєктів для кожного району. Тобто такі в нас приклади також є. Буквально на днях я бачила сторінку Молодіжної ради Дніпра, і вони теж опублікували, там, здається, теж 6 проєктів цілих, багато таких посилань. Молодь теж долучається? Чи все ж таки більш дорослі люди більше подають проєктів?
Ви знаєте, цього року в нас з'явилася категорія молодіжно-інформаційні якраз для того, аби залучати молодь до бюджету участі, бо вони подають найкреативніші проєкти. Цього року вони подали досить багато проєктів, майже всі вони стосуються дозвілля молоді або виховання молоді, тобто це проведення заходів найчастіше. Але ж все ж найпопулярнішим віком і найактивнішим в рамках бюджету участі залишаються все ж люди від 30 до 50 років. Це ті люди, які подають проєкти найбільшу кількість, їх і найбільша кількість таких людей і голосує за проєкти бюджету участі. І ще таке актуальне питання. Наприклад, автор, ті ж самі представники молоді, подавали проєкт про якийсь величезний масовий захід до карантину. І наразі вже є стадія голосування. Як от тут регулюється? Чи це не впливає взагалі от карантинні умови? От зараз у нас, наприклад, червона зона. Ми то розуміємо, що реалізація цього, наприклад, масштабного концерту буде колись потім, на наступний рік. Чи впливає взагалі карантинні обмеження якось на програму бюджету участі? Так, деякі проєкти на попередніх етапах і від реалізації цих проєктів довелося відмовитися, вірніше перенести їх на майбутні періоди реалізації, бо були в нас такі проєкти, які стосувалися масових заходів, в тому числі проведення Дня глухих для діток відповідної категорії. І такі проєкти перенесені були на наступні періоди до періоду зняття карантину. Але ж ми повинні заморожені. Так, фінансування просто заморожене? Фінансування не заморожене, фінансування треба буде винаходити в майбутні періоди, тому що бюджет повинен освоюватися міський. Але такі приклади є, коли автори самі зверталися до експертної комісії з пропозиціями перенести реалізацію проєкту на майбутні періоди. Але, ви знаєте, це було виявлення населення, вони хочуть такі проєкти, вони мають право їх подавати, вони мають право бути оптимістами і вірити в те, що наступного року, навесні або влітку, ми будемо вже з вами в зеленій зоні і будемо мати можливість реалізовувати досить цікаві проєкти молодіжні. Я правильно розумію? Тобто в такому разі проєкт переноситься, він знову подається на голосування, ні, проходить? Ні, тобто в нього вже такий імунітет реалізація. Є, переноситься просто реалізація і фінансування? Так. Ага, я зрозуміла. Добре, ну що ж, передамо слово Ларисі. Ларисо, вітаю вас ще раз. Добре. Розкажіть про свій проєкт, чи він єдиний або ні в цьому році? Как говорила Юля, я решила сконцентрировать свое внимание на конкретном проекте, сделать его тематическим. Детские спортивные площадки – это, конечно, мой стиль, потому что мне нравится, когда красота вокруг в районе, когда дети счастливые, радуются, когда они веселятся, кричат, там что-то делают на свежем воздухе. Поэтому я для них придумала проект, который называется «Сказочная поляна» в этом году. То есть она должна состоять, ну то есть это преддверие сказки. Дети заходят в парк, они видят там вот эти вот элементы и становятся какими-то очень добрыми, веселыми и двигаются, бегают, все. Поэтому вот, ну вот такого плана, вот, например, домик мне вот нравится. Вот они очень-очень хорошо там развлекаются. Я видела тоже в некоторых парках и вот такой вот домик. Это как бы основной элемент, ну, который там присутствует. Потом разные качели всевозможные, которые им нравятся. Вот именно обращала внимание на то, что нравится детям. Ходила, да, частейше так, да, детворы гуляют. Где больше их концентрируется, что, на что они смотрят. Вот придумывала такие все элементы и собрала их ну, со всех парков города и ездила. Покажите еще, будь ласка. Вот, вот такой вот тоже они здесь, в этом паровозике такого плана. Вот. Ну, выходят, как бы качели качаются, а вот этот вот. И, кстати, обратила внимание, что все гениально, довольно-таки простое. Где находится, у нас тоже есть такая посадка, и там территория, ну, как поляна. И вот стоит обыкновенно эта такая лазалка, может сказать, этот, ну, просто... Просто все. И с элементами инсталляции можно тоже поставить, тоже ярко как-то украшает это место, вот такого плана. В общем, насобирала много элементов и подала проект оборудования это сделать на площадке, которая, ну, сейчас она просто пустая. Поэтому
продолжая реконструкцию места там, где уже есть тренажеры и все прочее. Где это будет? Какая адреса вашего проекта? Где такая галявна это планируется? Планируется сделать на 12-м квартале. Есть у нас аллея. Ее начали реконструировать, сделали дорогу, ну как бы продолжить реконструкцию этой аллеи и дополнить такой вот тематической детской сказочной площадкой. Вот это в этом году у меня такая идея возникла. Поэтому хочу, чтобы жители поддержали, чтобы как-то нашим детям, ну мы взрослые можем помогать, можем им делать такие условия. И как говорится, автор, ну, автор проекта, но тут самое главное желание, желание от человека, который хочет что-то изменить и донести это желание своим людям, которые живут рядом в этом районе, которые понимают, что можно своими силами, своими усилиями как-то сделать что-то, поменять в этом районе. Поэтому ежегодно обращаюсь к жителям города, жителям своего района. Голосуйте за проекты. Это, ну, явно имеет дальнейший смысл, потому что мы видим, что благодаря этим проектам у нас уже много чего сделано на районе, много чего в городе делается другими авторами. И это люди, которые, ну, просто желают видеть свой город красивее, красочнее, культурнее, спортивнее. І бути в місті, ну, участвувати в цих проєктах. Это... Як триває ваше голосування? Які успіхи? Ну, голосування зараз йде у нас стабільно, рівно. Началось голосування. Я ще пытаюсь тільки посредством своїх знайомих в соцсетях, в каналах, ну, связи, отправлять это сообщение, ну, как бы людей знакомить с этим проектом. Планирую выйти на встречу с жителями, ну, на открытом воздухе, но, опять же, соблюдая все карантинные меры, и чтобы было это, не было какого-то контакта, сделала определенные листовки, которые можно вот с помощью QR-кода, человек подходит, ставит телефон, голосует, переходит на этот сайт, там, где этот проект, голосует, и, в принципе, как бы я могу рассказать, могу показать, у меня есть весь материал, и донести людям, что это нужно, и в первую очередь нужно нашим детям. Ми з вами кілька років тому спілкувалися вже, але по темі іншого, так, вашого проєкту. Нагадайте, що то був за проєкт да. тоді, чи переміг він тоді? Да, это был проект «Многофункциональная спортивная площадка на 12-м квартале». Частично он был реализован в плане того, что часть проекта, одна часть состояла из площадки многофункциональной, а вторая часть предполагала ралли-дром. Но, к сожалению, на момент выхода проекта на реализацию денег было очень ограниченное количество, и нельзя было вписать весь этот проект в один. Поэтому мы реализовали часть проекта «Многофункциональная спортивная площадка» с резиновым покрытием, с заборами, с воротами, с баскетбольными сетками, с теннисным столом. Но я считаю, что это достаточно хороший успех, потому что уже 2 года, наблюдая, как это пустое место превратилось в зону спортивную, там, где собирается молодежь и детвора, и играют постоянно, то есть она никогда не бывает пустой, и когда смотришь на это, просто глаза радуются, просто хочется двигаться дальше, ты понимаешь, что это реально можно сделать, и делать что-то дальше для другой категории детей, то есть взрослых, молодежь мы определили спортом заниматься, деткам мы придумаем такую тематическую площадку, поэтому пусть развиваются, пусть живут, радуются, пусть все будет хорошо. Юлія, до вас останнє питання, якщо можна коротко. Я побачила QR-код. Розкажіть, це новинка в цьому році, що можуть автори залучати QR-код або ні, і чи він однаково працює?
Сформувати QR-код не так складно, і я хочу сказати, що з першого етапу ми вже використовуємо під час проведення реклами за проєкти бюджету участі QR-код. Департамент використовує QR-код для того, аби послати населення, яке наводить свій смартфон на QR-код, на платформу «Громадський проєкт», де перебувають всі проєкти. Автори проєктів вже посилання створюють для своїх конкретних проєктів, тож це досить зручно. Досить швидко, безпечно і досить активно зараз, тим паче в період карантинних обмежень, коли висять такі листівки, безконтактно люди можуть розповідати про свої проєкти. Інновації. Так. Дякуємо, що сьогодні до нас завітали. В наших гостях сьогодні була Юлія Павлюк, директорка департаменту інноваційного розвитку Дніпровської міської ради, та Лариса Свідовська, авторка проєкту «Казкова галявина». Говорили про старт голосування програми «Бюджет участі» у Дніпрі. З вами була Анна Гребенчук. Дякуємо, що були з нами.